Доброго ранку. В ефірі випуск новин. Сьогодні відбудеться чергове засідання суду у справі блогера Василя Муравицького. Його підозрюють у державній зраді. Нагадаю, що Муравицького затримали у серпні 2017 року. З 27 червня 2018 року він перебуває під домашнім арештом. Наші кореспонденти розкажуть про сьогоднішнє засідання суду у наступних випусках новин. Житомир вперше прийматиме чемпіонат України з плавання в категорії «Мастерс». Про це нам повідомив голова обласної федерації плавання Микола Крук. Чемпіонат України з плавання – досить знакова подія як для обласного центру, так і загалом для області, оскільки за часів незалежності це вперше проведення таких масштабних змагань з плавання. В них приймуть участь 217 спортсменів з 23 клубів, які будуть представляти абсолютно всі регіони України. Змагання будуть проходити за олімпійською програмою, і ми очікуємо досить серйозних, пристойних результатів, оскільки найкращі, найсильніші плавці приїжджають саме на чемпіонат. Ми очікуємо 3 судді міжнародної категорії, 11 суддів національної категорії, ну і наші місцеві судді. Змагання розпочнуться сьогодні о 16 годині у басейні «Авангард». Спортсмени долатимуть дистанцію 800 метрів вільним стилем. Репортаж про подію дивіться на ЮА «Житомир» ввечері. За минулу добу у Житомирі народилося 16 дітей, з них 7 хлопчиків та 9 дівчаток. В обласному перинатальному центрі на світ з'явилися 3 хлопчиків та 5 дівчаток, а у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 4 хлопчиків та 4 дівчаток. І на завершення цього випуску прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні у Житомирі протягом дня прогнозується сонячна погода, температура повітря 18-20 градусів. Зараз у Житомирі плюс 10. Наступний випуск за півгодини. Програма «Ранок» на каналі «ЮА Житомир» продовжується.